Трирічного хлопчика, який дістав мінно-вибухову травму під час гри з вибухонебезпечним предметом, 13 березня виписали з лікарні. Його 10-річний брат продовжуватиме лікування ще тиждень, доки йому не знімуть шви. Про це журналістам Суспільного розповів директор Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко. 11 числа біля 12 години до приймального відділення звернулись самостійно батьки, які привезли ці дітей до лікарні. Стан був середньої важкості. У молодшого трьохрічного хлопчика були поверхові поранення шкіри та підшкірної клітчатки. У старшого хлопчика були проникаючи через кожу та в м'які тканини було 3 обломка, які після хірургічної обробки видалили. Нагадаємо, за інформацією Головного управління Національної поліції в Запорізькій області, двоє хлопчиків отримали тілесні ушкодження 11 березня в одному з приватних будинків села Новоіванівка Запорізького району. Діти знайшли на вулиці та принесли додому невідомий предмет циліндричної форми. Під час гри він здетонував, зазначають на сайті Нацполіції в області.